Привіт! Зима прийшла неождано, неочікувано. Поїхав на лівий берег, як звичайно там. Але я бачу, що висадив 2,6 кВт, а батарейка холодна в гаражі була. Я в холодному гаражі вона ночувала. І в гаражі зарядив вроді все, а воно, я бачу, що просіло напруга капітально. Тобто потрібно робити підігрів для батарей. От, слава Богу, тут є Enterprise і слава Богу, він працює. От. То в принципі виручило. Type 2 зарядочка. От у нас тут є Golf стоїть. Шкода стоїть, теж, мабуть, електрична. Місце зайняла. От. Ну, 10 хвилин. Поки зачекаю, трошки підзаряжусь. Настроїв 6 кВт. Так, ну і вибаста, поки акумулятор ще нормальний. Так, отак от. 1,4 це мінімум, ну і в принципі 12,3. Тобто на мінімум вибаста стоїть, тобто в салоні зараз тепло. В салоні тепло, батарейка заряджається, рычажки працюють, омивалка, все працює. Якось так. Так, тим часом через декілька днів після тої веселої зарядочки в мене вже потепліло трохи. На вулиці плюс 11, в гаражі було 8,5. Зараз от відкрив вікно. У мене тут вже 10,5 майже градусів. Вже завершую зарядку. Вона вчора я її сюди загнав, воно за ніч трошки прогрілась батарея і зараз зарядив. І вирішив перейти вже на зимову резину, тому що машина реально іноді потрібна кудись на дальняк там поїхати. Ну от я їздив учора, там накатав за день 150 км, хоча до цього 3 місяці машина не виїжджала. Ну там світло собі робив, це ви на моєму каналі, другому можете подивитись, як це все світить. Ось такі колеса собі літом зробив. Купив БУ диски, там шкурив їх перетворювачем іржі і з балона покрасив. В принципі, більш-менш нормально все встановилось. Це резина в мене, зараз покажу. Дві покришки 13-го року я їх купляв БУ. Це ще в 16-му році цю резину купляв. Називається RD713, цешка, зима. Це Bridgestone. Це Made in Japan. Ось Light Track. Це чисто під легкі буси. От 16-й рік тут. Ну, я їх отак покрасив, там сріблом, лаком, там тут я чорним. Ну, звісно, все перетворювачем іржі, ґрунтов. Ну, тобто десь я їх тиждень трошки там ялозив, чухав. Це під час відпустки своєї літом. Ну, в принципі, я всі свої відпустки майже в гаражі відпочиваю. От. Так, ну, міняю колеса. Забув показати, вона ж ця резина не проста, а шипована ще. Тобто реально така зубаста. Тобто, поки оця шосейка була, я не міг виїхати, навіть якщо отак от сніга трошки випадає, все, машина буксує, не їде ніяк вгору, і навіть було з дороги з'їжджаєш там на обочину, і трошки сніга отак, і все, машина не хоче їхати. А з цими колесами я виїжджав в таких сугробах, що навіть страшно представити. І в голольот реально шипи спасають. Ще давно хотів зважити колеса. Ось зважив зиму, вона важить 23 кг. А ця літня покришка Lassa, точно такий самий розмір. 195-70 R15 цешка теж. Вона важить 22 кг. Тобто диски оригінали. Але от різниця така. І ще один момент. Я не буду ставити на зимні диски колпаки, тому що, бачите, вони свіжо викрашені, все там гарно, в принципі, нормально. А от ну, ось такі колпаки в мене спринтеровські. І ось ці штуки, вони натирають метал, стирають ґрунт, краску, я не знаю, і потім вони починають ржавіти. Ось ці місця, бачите, диски потім почнуть ржавіти. Тому ось ці колеса я, мабуть, теж перед весною підкрасю. От продрана краска повністю. Тобто ці диски почнуть ржавіти.
Ну, якби машина їздить мало, тому в принципі літом вони не дуже так і ржавіють. Але не знаю, подумаю ще. Тобто ті колеса зимні були дуже поржавівші в цих місцях, тому що колпаки там стояли і так далі. Ось такі диски, все оригінал. 5,5 дюймів, R15, винос ET60. Кому цікаво. Так, резину переобув. Вчора я їхав зі своїми фарами і йшов дощ, і я побачив, що якось на лобовому склі дуже погано стікає вода. Ну прям вода як будто стоїть там. І ось якщо побачите, зараз намагаюся сфокусуватися. Хочу показати цей білий нальот якийсь. Ось так ми заблокуємо. От, і він не витирається. Я його витер, помив водою, там, милом, моющим, і нічим воно не відмивається. В мене є паста Sonax, я колись шліфував скло під лінзи. І паста Sonax для скла. Ну, видно на основі оксида церія, щось таке. І ось я тут трошки пройшовся вже. От бачите, цей білий слід, як я його витираю, а він залишається. От я взяв трохи цієї пасти на тряпочку і активно порозтирав. Ось сильно натискаю. Прям таки добре натискаю. І тоді воно от раз і тряпка в мене як затримується, не скользить. Я хочу зараз відполірувати скло, а також ще отим антидощем, яким я лобове на Трабанті робив. І зробити антидощем собі покриття. Але спочатку хочу відполірувати скло. От бачите, цей білий якийсь нальот. Я ще думаю, я в цьому гаражі колись рік чи два назад лачив фари. Хоча я накривав тряпкою лобове скло, звісно. Ну, капот, дзеркала. Але я думаю, можливо, якось це потрапило. Зараз відполірую. Для цього мені потрібна машинка полірувальна, чорний круг. І, звісно, паста. Зараз я нанесу пасту сюди і трошки пополірую лобове скло. Так, ну все, відполірував лобове скло. Воно стало набагато краще. Ну, коли буду наступного разу виїжджати, подивимося. Якщо буде дощ, то я підзніму ще відео. Ще будуть відосики про Трабант, звісно. Про Форд ще теж буде ціла епопея. Чому? Тому що я жду, як мені закінчить редуктор. Ось електромотор, там задній міст, кардан. Буду з нього робити гібрида. Це для тих, хто ще не дивився мої попередні відео. Так, 13 грудня 2022 року. Пішов перший сніг. Красота. Так, всім привіт. Продовжуємо тему склоочисників. Ось так працює антидощ після одної обробки. Радять обробити через 15 днів. Ну, тобто я от зараз проїдусь, потім через тиждень десь висохне скло, добре витерти його і от оброблю. Бачите, зараз я не махаю склоочисниками, а дощ доволі такий сильний тільки що був. Тобто реально гарний антидощ, тобто не якась падліва СТБ, а нормальний на авторинку, там де продають хімію автомобільну. От. Ось так воно працює. Ось дивіться. Все. Скло ідеально чисте. Я думаю, що вночі буде набагато краще. Так, ну тополя працюють, а гаражі ні. Це там в мене сусід генератором зараз маслає, в гаражі світла немає. О, це я так включив зараз туманочки, от в гараж задом заїхав. Міліметрова точність. В принципі, я цей екзамен вже не раз робив. Так, що у нас там? Ну, до прицепного ще, що там не видно. Ну сантиметрів 15-20 там. В принципі, заїхав нормально. Тобто, кожен раз, коли я заїжджаю Фордом в гараж, я роблю екзамен. Ось у мене ще яма тут.
щоб не провалитися. От я так заїжджаю. Сирість така в гаражі, плюс 5, на вулиці там плюс 10. У мене всі ворота мокрі, аж потолок он повідсирівали. Вон стеля відсиріла. Так, ладно, не буду садити акумулятор. Ну що хочу сказати, більш-менш нормально працює антидощ. От по темноті я приїхав, правда доща не було, хоча летіла дрібна пил, дрібна грязюка. Ну, промив скло і в принципі стало все нормально. Тобто вночі в дощ я ще не поїхав. Але вдень мені сподобалось, як він працює. Тобто, ну, тут, звісно, грязючка, пилючка. Запотіла фара, тому що лінза працювала, на вулиці дуже сиро. І теплий воздух, який зайшов в фару, він нагрівається вологий і обдувається вітром, мокрі каплі, калюжі летить на скло, і воно конденсується. Тобто це нормально. У мене просто на другому каналі є там відео, я різні фари роблю. Ну і аналогічно у нас з цієї сторони така ж сама ситуація. Тобто завтра цього тут не буде. Це допускається. Так, на цьому все. До нових відео. Всім миру, добра і процвітання.